Я буду без наушников. Друзі, привіт! Не віриться, але цей день настав. І майже 400 учасників зі всієї України зібрались сьогодні на наймасштабнішу тусовку iOS macOS інженерів. Ми дуже вдячні вам за підтримку навесні, коли ми змушені були перенести офлайн-подію на липень, а згодом на жовтень. Особлива подяка тим, хто чекав на подію з початку року. Як ви знаєте, спільнота CocoaHeads заснована на прагненні розвивати мобільну розробку в країні за допомогою досвіду, яким вже 7 років поспіль діляться iOS-інженери. За цей час ми виросли у кількості та зберегли атмосферу відкритості, професіоналізму та фану. Тож маємо надію, що цього разу в онлайн-форматі ми зможемо відтворити її знову. Наразі передаю слово технічному модератору CocoaHeads Ukraine, Mobile Software Architect в компанії SIGMA Software Петру Коріневу. Петро розповість, якого контенту треба очікувати сьогодні. Всім привіт. Радий віртуально бачити сьогодні кожного учасника і спікера нашої сьогоднішньої зустрічі. І наша програма буде складатися з 3 паралельних стріджів – Альфа, Браво та Чарлі. На стріджах Альфа та Браво ви зможете прослухати доповіді спікерів із компаній Grab, Grammarly, Mac4, AmazingApps, Upflame, DraftKings, BetterMe та PlutoTV, тривалість яких 1 година, включаючи QA-сесію зі спікерами. Стейдж Charlie присвячений технічному воркшопу від компанії VIX Engineering React Native для iOS-розробників, а також на ньому ви зможете почути доповідь-огляд архітектури продукту VIX, мобільного додатку з мільйонами користувачів щодня. Activity Stream – головна артерія спілкування нашого заходу. Тут ви можете ділитись враженнями, задавати питання або просто шерити найцікавіші інсайти з виступів. Також на платформі створені додаткові кімнати для спілкування, загальнодоступні, Live Chat Room і приватні Chat Room. Ви можете знайти їх у розділі Rooms та Spaces. Запрошуємо вас заходити в кімнати і створювати своє коло інтересів. Розділ Chat. Є 3 чати. Це загальний чат. Там ми обговорюємо все, що безпосередньо стосується заходу, програму, доповіді та воркшоп, і анонси, організаційні питання тощо. Є чат «Курилка» для тих, хто любить спілкуватись на будь-які теми від погоди до майбутніх виборів США. І чат «Запитання до організаторів», де можна вирішувати оргзапитання. Юля? Окрему увагу хочемо приділити нашим партнерам, яких ви знайдете у розділі Virtual Expo. Там представлена загальна інформація про кожну з 4 компаній та їх продукти, є можливість спілкування з інженерами і представниками компаній, а також заплановані додаткові, дуже цікаві активності. iOS-квіз від компанії AmazingApps дозволить перевірити актуальність ваших знань і навичок в сучасному світі IT-технологій. А iOS-команда Grammarly підготувала для всіх учасників конкурс Reject Crossword, 2 переможці якого отримують AirPods Pro. Тож обов'язково заходьте на віртуальні стенди до партнерів, щоб отримати максимум від сьогоднішньої події. Ну що ж, друзі, зараз ми хотіли представити вам модераторів наших стейджів. Зустрічайте! Макс Тимчий, ідейний засновник проєкту Рід, співзасновник в TechToloci. Це майданчик для дискусій, пов'язаних з технологіями, особистим ростом та продуктовим мисленням в Україні. Та, звісно ж, Senior iOS Developer в компанії JetBrains. Ті, хто був на офлайнах останніх років, добре пам'ятають Макса, бо він вже 3 роки поспіль є незмінним ведучим нашого мейнстейджу. Драйв, чудове почуття гумору та шикарну бороду Макс цього разу приносить в онлайн і в потік Альфа. Привіт, привіт. Радий вас бачити. Навзаєм. А потік Браво пройде сьогодні під наглядом В'ячеслава Білого, досвідченого iOS-розробника, ментора та співзасновника тусовки iOS Ukraine, найбільшого онлайн-відкриття цього сезону в Україні. Слава, постійний відвідувач наших заходів, цього разу долучиться до нашої тусовки в якості модератора. Тож, друзі, будемо починати, бо попереду нас чекає дуже багато контенту, вражень, фану, Бажаємо вам всім дуже гарного експіріенсу в онлайні на нашій 16-й зустрічі CocoaHeads Ukraine. І за декілька хвилин розпочнеться стріми на стейджах, перша сесія вже. Тож, всім гарного дня!